Закарпатська обласна дитяча лікарня спільно з Українською асоціацією ортопедів-травматологів та проєктом нейрохірургічного навчання разом Pilot Project організувала міжнародний тренінг «Корекція деформації кінцівок гексаподом». Сьогодні в місті Мукачеві проходить міжнародний тренінг «Корекція деформації кінцівок гексаподом». Цей тренінг організовували кілька учасників. Обласна дитяча лікарня є співорганізатором цього тренінгу. Мета цього тренінгу – розповсюдити по Україні ту методику подовження і лікування кінцівок за допомогою гексапода. Метою цього курсу є вивчення принципів оцінки деформації кінцівок та методів їх корекції апаратами зовнішньої фіксації з комп'ютерною навігацією, каже Юрій Дем'ян. Це є саме сучасне в світі на рахунок корекції деформації кінцівок. Багато питань, багато бар'єрів щодо використання цієї методики. Це мова, це цінова політика, це програмне забезпечення. Ми свій час навчалися цій методиці, їздили по світу, збирали інформацію. Зараз ми хочемо це активно дуже розвивати в Україні. Воно актуально, на жаль, актуально, тому що наші хлопці військові, які мають великі проблеми з кінцівками, дефектами, ранами, дефектами кісток, ця методика дуже вправно може допомогти в лікуванні. Керуюча справами Закарпатської обласної ради Мирослава Левч та заступник голови Закарпатської ОВА Юрій Гузанець з вітальним словом виступили перед присутніми та вручили лікарям подяки. Це дуже добре, що наші лікарі мають змогу навчатися у наших друзів американських, приймати досвід. Захід відбувся на базі Мукачівського державного університету. До заходу долучилися лікарі-ортопеди Міністерства оборони, представники Закарпатської обласної військової адміністрації, Закарпатської обласної ради та освітяни. Для колективу Мукачівського державного університету є дуже важлива сьогоднішня ця подія – проведення такого міжнародного навчального науково-практичного тренінгу. Так, ми є одні з співорганізаторів, і в першу чергу ми розцінюємо це певним нашим визнанням нашого університету. Віримо, що наша співпраця буде продовжена, адже нашим воїнам можуть допомагати не тільки лікарі-травматологи, а і психологи, які є в нашому університеті, і інші спеціалісти. На муляжах світові спеціалісти демонстрували, як працює ця методика. Лікарі кажуть, активно впроваджуватимуть новітній спосіб лікування кінцівок у свою практику. Цей алгоритм лікування фахівці використовуватимуть для терапії військовослужбовців. Я вважаю, що це знакова подія для ортопедії і травматології України. В такий час ми маємо мати повний доступ до всіх технологій, які дозволять зберегти кінцівки наших захисників цілими. І саме ці методики дозволяють ефективно відновити ушкоджені кінцівки з травматичними дефектами, яких наразі є дуже багато. За словами Єлизавети Біров, мукачівські лікарі – єдині, хто працює з цією методикою вже більше 2 років. Медики додають, що впровадити цю методику їм вдалося завдяки співпраці благодійного фонду «Разом для України», виробників ортопедичних імплантів та закордонних партнерів.